человек не отвечает. Я пытаюсь ему дозвониться для того, чтобы узнать вообще, где мой ребенок, имеет ли он какое-либо отношение к этому. Ваш виклик переадресовується на автовідповідач. Все. Будь ласка, не чекайте. Мати Мирослави Крістіна Федоренко від учора намагається поговорити з батьком дитини Дмитром. Підозрює, що вкрасти в неї дитину міг саме він. Во-первых, он мне угрожал, давайте так, он мне звонил, он мне, я с ним пыталась связаться. По-перше, він мені погрожував телефоном, я з ним намагалася зв'язатися, коли Мирослава хворіла, коли мені потрібна була допомога. Три дні вона лихоманила, він мені почав грубіянити. Після лютого, як він мені сказав, що він відбере у мене дитину, мені просто довелося бігти у Запоріжжя із Києва цьогоріч. Вірогідно, це Дмитро, він вимкнув зараз телефон, не може з ним зв'язатися. Тієї ж думки мати Крістіни Світлана Ретінська. Я думаю, що все-таки, напевно, може він це зробити по той причині. Я думаю, що, напевно, міг він це зробити через те, що погрожував раніше це зробити. І дитину він не бачив вже близько року. Дитина його не знає. Як поводитися із дитиною, він не знає. Дівчинка – алергік. На грудному вигодовуванні на зв'язок із нами ніхто не виходить. Де знаходиться дитина, ми не знаємо. І слідство поки нічого не прояснює. Світлана Ретінська розповідає, вчора, 16 вересня, вона вийшла з онукою на прогулянку. Приблизно о 18:40 біля будинку номер 27 на вулиці Комарова їй назустріч поїхала автівка. В ній сидів чоловік у масці. Вони зупинилися настільки близько возле мене. Вони зупинилися настільки близько біля мене, що я не зрозуміла, що відбулося. З автівки вибігли двоє чоловіків. Вони були у масках, кепках. Один із них, водій, почав відштовхувати мене від дитячого візочка. Другий – виймати дитину із візочка. Я починаю утримувати дитину. Їй пошкодили праву руку. Мене почали відштовхувати. Я пручалася. У нас зав'язалась бійка. Я вдарилась рукою і нижньою частиною спини. Це все бачили наші сусіди. Вони зафіксували номер авто. Їм вдалося поїхати. Я не роздивилася людей. Вони були закриті масками. Крістіна Федоренко пояснює, з чоловіком Дмитром нині у процесі розлучення і поки не встановлено, з ким має жити дитина, якій зараз 1 рік і 3 місяці. Він не має права її відбирати. Це факт. Він не має права її відбирати. Це факт. Як це? Дитина на грудному вигодовуванні. У шлюбі ми були менше року, жили у Києві. У нас були постійні конфлікти. Коли почали розлучатися у 2020-му, мені це все давалося дуже складно. Я скажу вам чесно, любила цього чоловіка. Стосовно дитини, я сказала, що він приходив до неї тільки тоді, коли мені стане легше, коли я емоційно відійду. Але він вирішив по-іншому. Почав ображати, принижувати мою маму. І мені довелося обмежити із ним будь-які контакти. Я просто перестала відповідати йому. Дар'я Пасічник, Геннадій Корчененко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.